У відділенні інтенсивної терапії 17-ї київської лікарні 10 місць. І жодного вільного, відколи тут приймають хворих на COVID-19. У нас есть нехватка персонала, особенно младшего медицинского персонала. То есть раньше я исполняла только врачебную работу, да, сейчас я исполняю работу как и медсестры, так же самое и младшего медперсонала. Галина прийшла у відділення одразу після інтернатури і вже 4 роки працює анестезіологом. Останнім часом навантаження зросло в рази, бо пацієнти з ускладненнями коронавірусу потребують 100% уваги. Мало того, что ты должен постоянно следить за их показателями, ты должен и работать, можно сказать, с психологом, они становятся апатичные. Понятное дело, они истощаются, они очень устают, ты их заставляешь пить воду, они не хотят пить воду. Это все тратится очень большая сила, энергии, как и морально, так и физически. Чіткого зв'язку між віком пацієнтів, наявністю супутніх патологій та перебігом хвороби анестезіологи не бачать. У нас были возрастные пациенты, которым было под 90 лет, мы их выписывали домой. Да, были, к сожалению, пациенты 45-50 лет, которые, к сожалению, умирали. У найскладніших випадках допомогти здатне лише сучасне обладнання, як оцей апарат ШВЛ, який успішно працює в лікарні. Мы очень благодарны фонду Рината Ахметова за этот подарок. Любому анестезиологу приятно выходить на работу, зная, что у тебя за спиной есть качественная аппаратура, с которой можно работать, в которой ты уверен на 100%. Апарат експертного класу підлаштовується під особисті потреби кожного пацієнта. Він компактний, мобільний та має достатньо програм, аби відновити функцію легень. На сьогоднішній день це одна із таких нагальних потреб. Це таки важких хворих стало більше, і нам цих апаратів не вистачає, тому ми дуже дякуємо. Рінат Ахметов першим в Україні відреагував на загрозу епідемії. Він залучив усі активи СКМ і виділив 300 мільйонів гривень на боротьбу з коронавірусом. Фондом был создан проект «Борьба с COVID в Украине», который стал частью программы «Рінат Ахметов. Спасение жизни». Данный проект не имеет аналогов в стране. Было закуплено свыше 1000 единиц медицинского оборудования для государственных больниц и лабораторий. Серед цього обладнання і 204 апарати ШВЛ, які передали державним лікарням у 24 регіонах України та Києві. Вони вже допомагають рятувати людські життя. Не дают руки опустить, когда пациент выписывается домой и присылает нам фотографии с семьей. Это очень вдохновляет на твою работу. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».